33 мільйони гривень задекларували українські банки за 3 тижні від старту кампанії з податкової амністії або добровільного декларування активів фізичних осіб. При цьому більше 1,5 мільйона уже надійшло до бюджету. Про це повідомив глава фінансового комітету Ради Данило Гетманцев. Каже, основна мета податкової амністії – не лише отримання доходів до бюджету, а й запобігання тіньовій діяльності та ухиленню від сплати податків. Це такий крок держави, яким ми підводимо риску під своїм темним фінансовим минулим. Тобто ми даємо можливість всім вийти в білу перед тим, як увімкнути ті інструменти, які існують у всьому світі. Друга мета – це повернути гроші в Україну, аби вони працювали на власника і на економіку відповідно. Скільки коштів надійде до держбюджету від податкової амністії в цілому, підрахувати не можна, додають у Мінфіні. Адже на даний момент обсяг тіньових доходів невідомий. Якщо навіть ми би знали обсяг тих активів або доходів, з яких не сплачені податки, то це не означає, що кожна особа, маючи такі доходи і активи, з яких не були сплачені податки, вона подасть декларацію. Тому що це право кожної людини – або скористатися амністією, або ні. Тобто, скориставшись, людина диверсифікує свої ризики. Вона потім знає, в неї амністовані кошти, вона їх може далі використовувати на придбання нерухомості, відкриття бізнесу як в Україні, так і за кордоном. Для того, щоб відкрити рахунок, документи про надходження коштів подавати не потрібно, заявили у Нацбанку. Адже те, що декларується в рамках амністії, не підтверджено документально. Тобто це, перш за все, дійсно декларується усно, не усно, а зі слів декларанта. При відкритті рахунку він підписує і анкету, і заяву про те, що в анкеті він вказує джерела походження, там неоподатковані доходи від бізнесу, там зарплатня в конвертах, подарунок, ставить під цим підпис. І також він підписує заяву про те, що ці кошти, які він розміщає на рахунках, на спецрахунках банку, вони не є забороненими для декларування, тобто не мають кримінальне походження, яке відрізняється від ухилення від податків. Податкова амністія в Україні стартувала 1 вересня. Протягом року українці зможуть задекларувати досі приховане від податкової майно і уникнути запитань щодо його походження. Але мають сплатити одноразову компенсацію. Загальна ставка збору становить 5%, для зарубіжних активів – 9%, по ОВДП – 2,5%. Одноразовий податок можна платити у розстрочку. Можливі ставки – 6%, 11,5% та 3%.